Вітаю, у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть наші кореспонденти. У студії Наталя Білишина. Висадження у Нормандії. У Парижі триває зустріч лідерів України, Франції, Німеччини та Росії. Які останні новини? Темна і холодна реальність Світловодська. 40-тисячне місто досі без тепла. Як увімкнути людям опалення? Відірвані від цивілізації. Чому австрійська глина не встояла перед українськими дощами? Чорні хмари над Білим домом. Президента США можуть відправити у відставку вже цього тижня. Чи утримається Трамп у кріслі? День великих переговорів. Увага світу сьогодні прикута до українського питання. У Парижі триває зустріч нормандської четвірки. Туди, я нагадаю, з'їхалися лідери України, Франції, Німеччини та Росії, щоб передусім обговорити ситуацію на Донбасі. Події на місці відстежує наша кореспондентка Олена Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Олена, я тебе вітаю. Що відбувається зараз на Єлисейських полях? Колеги, ми зараз перебуваємо в одній із зал для журналістів. Як бачите, це навіть не всі представники медіа, які приїхали висвітлювати цю зустріч. Подія справді дуже вагома. Востаннє нормандська четвірка на рівні лідерів держав збиралася 3 роки тому. І ось тепер було докладено чимало зусиль, щоб зустріч таки відбулася. Вочевидь, усі сторони налаштовані на результат. Звісно, головне питання, яке порушуватимуть у Парижі, і на яке очікують як в Україні, так і в ЄС, це мир на Донбасі. Французький президент Еммануель Макрон, як пишуть місцеві ЗМІ, прагне залишитися в історії своєрідним миротворцем і хоче докласти усіх зусиль задля врегулювання конфлікту на сході України. Ангела Меркель, як один із найдосвідченіших учасників цих перемовин, добре обізнана з контекстом і має допомогти українському президентові втримати позиції. Сам Володимир Зеленський, нагадаю, заявляв, що звільнення полонених для нього є першочерговим питанням. Спробує досягти прогресу і в питанні припинення вогню. Що стосується виборів на непідконтрольних Україні територіях, то їх можна планувати лише після повного роззброєння бойовиків і виведення будь-яких військ звідти. Не раз наголошували в офісі президента України. Ще одне питання порядку денного нормандської зустрічі – можливість укладання нового контракту про транзит російського газу території України. Про це Путін та Зеленський мають поговорити віч-навіч. До речі, зустріч обох президентів була запланована сьогодні пізно ввечері після підсумкової прес-конференції. Утім, переговори вирішили провести раніше. Тож, нині ми очікуємо на вихід до ЗМІ усіх учасників переговорів. Це має відбутися приблизно о 9 вечора за Києвом. І ми далі працюємо на місці події. Ну, а про те, як усе починалося, дивіться далі у моєму сюжеті. Попри страйки та рекордні корки у Парижі, дороги навколо Єлисейського палацу, на диво, вільні. Тут посилені заходи безпеки, і поліція готова у будь-який момент дати дорогу кортежам. Журналістів зібралося близько 500, декому довелося простояти у черзі 3 години під палацом, аби врешті потрапити до будівлі. Кортежі почали прибувати ще до того, як встигли запустити пресу. Першим прибув кортеж російської делегації, але без президента. За ним під'їхала Ангела Меркель, тоді Володимир Зеленський. І вже потім Владимир Путін, який цього разу, на відміну від попередніх зустрічей, прибув теж практично вчасно. Усі в оточенні радників та міністрів, які виходили з автівок перед заїздом у двір палацу, залишаючи в автах лідерів самих. Далі ніякої преси. Усе за зачиненими дверима. Перед початком четвірки передбачалась година для двосторонніх зустрічей. Володимира Зеленського з Еммануелем Макроном, потім Ангелою Меркель. І в той самий час, відповідно, Владимира Путіна спочатку з Меркель, а тоді з Макроном. Українські та російські президенти планувалося теж мали зустрітися тет-а-тет, але, щоправда, уже після розмови з посередниками. Після зустрічі у нормандському форматі 4 лідерів президент України Володимир Зеленський проведе двосторонню зустріч з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Щодо делегації, знаю, що є питання щодо газу і так далі. У складі делегації є пан Оржель та пан Вітренко. При потребі вони будуть приймати участь у обговоренні питань газу і інших питань, які стосуються них.
Проте в останній момент програму змінили. Прес-служба французького президента повідомила про 15-хвилинну двосторонку Еммануеля Макрона з Ангелою Меркель до початку нормандського формату. Чи використали цей час для приватної розмови із Зеленським з Путіним, нам не уточнили. У будь-якому разі, засідання четвірки розпочалось значно пізніше, ніж планувалось. О 17:20 замість 16 години. Ні Меркель, ні Макрон до початку саміту нічого не коментували. Тим часом певні заяви пролунали у Брюсселі. Зокрема, висловився новий очільник європейської дипломатії Жозеп Борель, окресливши цю зустріч як черговий, проте навряд чи завершальний мирний крок. Ми сподіваємося, що на цій зустрічі зможемо продовжити працювати та рухатися до мирного та стабільного рішення стосовно українського конфлікту. Це є одним із найважливіших пріоритетів, які ми маємо розв'язати в Євросоюзі. Пролунав сигнали від генсека НАТО, який у черговий раз наголосив, що Росія не є ворогом Європи чи країн Альянсу. Ми не створюємо список ворогів, ми не визначаємо Росію як ворога. Що ми бачимо, то це те, що є самовпевнена Росія, яка застосувала військову силу проти сусіда – України. Про необхідність діалогу з Росією нещодавно наголошував і французький президент. Водночас зауважував, розмовляти потрібно і для того, щоб допомогти завершити війну на Донбасі. Чи матимуть такі наміри результат, дізнаємось уже скоро. З Парижа Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Хід переговорів у Парижі активно коментують і в Україні. Зараз з нами на зв'язку співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Добрий вечір. Юрій Анатолійович, як думаєте, чи варто покладати великі очікування на сьогоднішню зустріч? І чи бачите готовність учасників цих переговорів досягти реальних домовленостей і результатів? Да, мы все ожидаем хороших новостей из Парижа, потому что если бы не было предварительной работы и договоренности, которая открывает дверь к миру и способствует заключению нового газового транзита, то лидеры бы не собирались. Поэтому я считаю, что я настроен оптимистично, мы ожидаем хороших новостей. И думаю, что это будет очень скоро. А як вважаєте, чого чекають від цих перемов у Парижі українці, які проживають на Донбасі? Я маю на увазі контрольовані і непідконтрольні Україні території. Ну, всі українці чекають миру. В основному, звісно, це жителі Востока України. Причому, чим ближче к зоні розграничення, к зоні фронту, тим рішительно настроєні люди на чекання к миру. Поэтому я думаю, что эти ожидания будут оправданы. Мы движемся к миру, потому что этого хочет вся страна, все граждане. И никакие там акции, там нет капитуляции и подобные им не остановят движение страны к миру. Я уверен, что это произойдет. В любом случае, наша политическая сила как раз поддерживает движение к миру. И мы считаем, что этого ожидает вся страна. І щодо газу, це ще одне важливе питання, яке обговорюють на цій зустрічі. Як вважаєте, чи може Україна очікувати укладення нових контрактів із Росією? Ми обов'язково повинні заключити новий контракт по транзиту російського газу нашої території в Європу, тому що якщо цього, не дай Бог, не відбудеться, то нашу країну чекають великі проблеми і фінансові, і технічні. Поэтому я убежден, что контракт будет заключен. Более того, я считаю, что этот контракт должен быть заключен долгосрочно, на взаимовыгодных условиях и быть гарантией обеспечения и энергетической безопасности и Европы, и Украины. И думаю, что так и произойдет. Дякую дуже за ваш час. Я нагадаю, з нами на зв'язку був співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Шлях до миру обговорювали сьогодні також у Дніпрі та Харкові. Там відбулися регіональні конференції «Опозиційної платформи за життя». Мінські домовленості політики назвали безальтернативним планом. Подробиці далі. У Дніпрі на конференції регіонального осередку партії «Опозиційна платформа за життя» влаштували справжній телеміст із десятками міст області. Передусім, людей непокоїть головна тема дня – чого чекати від переговорів у нормандському форматі, які тривають у ці хвилини. За словами голови політради партії Віктора Медведчука, мінські домовленості – це безальтернативний план, який приведе Україну до миру. Ну от сьогодні ми зможемо убедитися, дійсно ли це позиція
для Киева. Потому что сегодня хотят услышать подтверждение Минских соглашений. Сегодня есть два вопроса, которые надо обсуждать. Это вопрос безопасности, а это значит дальнейшего разведения сил по обе линии соприкосновения, прекращение обстрелов и любых боевых действий. И это вопрос политический. Це імплементація Мінських соглашень в законодавство України. Непокоїть людей і плани української влади щодо державних стратегічних підприємств, зокрема таких як Південмаш. Його працівники нарікають, вже півроку їм не виплачують заробітної плати, а сам завод просто знищують. Бракує кваліфікованих фахівців. Ви відноситесь до нової програми президента України по повернення українця на родину. Нічого не міняється, крім лозунгів. Люди хотят вернуться, но вы создаете условия, чтобы люди могли жить. А это какие условия? За свой труд он должен получить те деньги, которые он может жить, а не нищенствовать. Пенсия должна обеспечить человеку возможность жить, иначе для чего он работал всю жизнь и что он скажет своим детям. Окрім того, жителі області вкрай занепокоєні скасуванням пільг, ускладненням процесу отримання субсидій, рівнем соціального захисту та медичного обслуговування. Співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович запевнив, їхня політична сила і надалі наполягатиме на соціальній справедливості та на скасуванні медичної реформи. А вже наступного тижня в парламенті знову виступатиме проти продажу української землі і закликає інші партії долучитися до них. Неважливо, якої партії ти принадлежиш. Не важно, что ты делаешь. На защиту своей земли должны все выйти. Если мы продадим землю Украины, у нас не будет вообще ничего. Вы будете спрашивать разрешение у новых бояр, да, пройти по какой-то дорожке, поховать когось или сбудувати якесь такое маленькое гнездышко, что мог вот так вот втиснуться полметра на метр. Когда у тебя нет земли, у тебя нет страны. Вот это надо всем запомнить. А аферу, которую они собираются провернуть, и не могут, как бы они в этом аппарате закручены, им уже западники сказали, все, вы обязаны это сделать. И поэтому они не вносят субвенции на апрель. Знаете почему? Да им не надо. Они землю продадут сейчас и уйдут. Окрім того, сьогодні на Дніпропетровщині обрали очільників обласного та міського осередків політичної партії «Опозиційна платформа за життя». В новій должності я бачу перед собою головною задачою – це построєння в нашій області сильної, дружної команди, яка розуміє, що для нас важливі довгострочні, стабільні, надіжні взаємовідносини з нашими сторонниками. Ми будемо працювати для того, щоб укріпити, консолідувати всіх наших сторонників. Наша область прифронтовая, і нам, як нікому, нужен мир в стране. И мы будем делать все для того, чтобы этот мир вернулся. Наступила стабильная жизнь и будем притворять те основные идеи партии, которые сегодня вот Виктор Владимирович нам озвучил. Поэтому работаем на результат. Після конференції на Дніпропетровщині народні депутати вирушили до Харкова. Там також обрали голову міської організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Ним став добре знаний у місті активіст і громадський діяч Андрій Лесик. Зараз трохи розвіюється буде зелений дурман этот, і ми поймемо, що не все так просто. І коли говорять, що да, ми всі чекаємо міра, але, к сожалению, ми повинні бути умними і розуміти, що відбувається. Не видумувати собі. Не бегать в розових каких-то, тим більше в зелених туманах, а розуміти, де дійсно победа. А победа знаходиться там, де ми будемо працювати. Харків – це город, який і ідеологічно, і історично, він наш. Це город, любимий нами, я сподіваюся, що нас люблять в цьому місті. Тут буде мощніша організація, передова організація країни, і ви обов'язково, обов'язково вспомните мої слова о безусловній нашій победі. Дякую вам большое. Не оминули у Харкові і питання миру в країні. Ведь в вопросах мира мы утвердили на съезде еще 29 января текущего года мирный план по урегулированию ситуации на Донбассе. Это же не просто написанный документ, потому что я этими вопросами занимаюсь с мая 2014 года. Это тот документ, который согласовывался и в Донецке, и в Луганске, и в Москве. Так почему, если есть конкретный план, если есть предложения, никто на них не обращает внимания? И тут есть две причины. Или у кого-то есть лучший план, или... Те, которые не обращают внимания, просто не хотят мира. Люди начинают понимать, где конкретные шаги в вопросах мира. А ведь многого не надо. Надо идти по пути выполнения Минских соглашений. Костянтин Редін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер. Відносно спокійною була ця доба на Донбасі. За даними штабу операції об'єднаних сил, режим тиші порушували двічі. Поранених серед українських військових немає. Що зараз відбувається на передовій, чого там очікують від нормандської зустрічі, розкаже Ігор Левенок.
Авдіївська промка. До лінії розмежування рукою подати. Наші бійці встановили тут національний прапор. Розстояння від флага до їхньої позиції до 15 метрів. Тому так якби... Просто мы наблюдаем, постоянно этот флаг видим, и если даже там были там попытки его там снять, то получали они по полной программе. У день тут здебільшого панує тиша, але щойно сутеніє, починаються обстріли. В цю пору доби камери міжнародних спостерігачів не можуть зафіксувати порушення перемир'я. А, ну коли он недавно взрыви были слышны, вот где-то ближе к центру. А так, в принципе, нормально. Нерідко ворожі бійці роблять вилазки, дрібними групами підкрадаються до позицій наших військових і б'ють зі стрілецької зброї, тому завжди треба бути напоготові. Обстріли ведуться по подлому. Наші військовослужбовці тільки ответний вогонь відкривають. Зараз увага військових і мирних жителів на Донбасі прикута до новин із Парижа. Люди кажуть, перед самітом Нормандської четвірки на передовій стріляти стали значно менше. От душі кажу, зараз тихо, тихо, нічого не можемо сказати. Ми всі чуємо, як стріляють, усі чуємо. Жителі. Солдати ж тут в окопах готові до всього. Є зброя, є забезпечення. Упевнені, рано чи пізно неодмінно настане мир. Із Донецької області Ігор Левонок, Вадим Ривун, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Ще двох загиблих знайшли на згарищі коледжу в Одесі. Кількість жертв пожежі збільшилася до 12. Зниклими безвісти вважають 4 людей. Пошукові роботи зараз тривають. Окрім того, у лікарнях залишаються 9 постраждалих. Це студенти, працівники коледжу та співробітники служби із надзвичайних ситуацій. Сьогодні прощалися із рятувальником Сергієм Шатохіним. Під час гасіння пожежі він зазнав тяжких поранень і за кілька днів помер у лікарні. Йому було 43 роки. Без батька залишилися 3 дітей. Вшанувати пам'ять героя прийшли кілька сотень одеситів, серед них і колеги Сергія. Я нагадаю, масштабна пожежа у Державному коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу сталася в Одесі минулої середи. Ми його будемо завжди пам'ятати, будемо за ним скорбіти. У чоловіка залишилося 3 дитини, які теж його будуть пам'ятати, які його чекали з цього визову останнього, він не повернувся. В Одеській мерії знову обшуки. За даними місцевих ЗМІ, у будівлі працювали детективи НАБУ. Вилучили документи, де йдеться про так звану теплову справу. Що саме шукали і кого підозрюють, про це в нашому матеріалі. Історія цієї справи починається ще в 2005 році, коли на черговому засіданні Одеської міськради депутати погодили комунальному тепловому підприємству відкрити кредитну лінію на понад 50 мільйонів гривень у комерційному банку під заставу комунального майна. Ішли роки, змінювалося керівництво міста, курс долара та відсоткові ставки, а грошима банку продовжували користуватися. Проблеми виникли після того, як у 2018-му оголосили про ліквідацію банку кредитора. З молотка пустили всі кредитні зобов'язання, зокрема і борг одеських комунальників. В квітні 2018 року на аукціоні борг викупила київська фінансова компанія за трохи більше, ніж 82 мільйони гривень. І вже в липні того року виставила місту рахунок на понад 300 мільйонів гривень з урахуванням усіх штрафів та пені. Після нетривалих переговорів міськрада та фінустанова зійшлися на 194 мільйонів. А оскільки тепловики самостійно сплатити борг не можуть, міськрада на засіданні проголосувала за виділення цієї суми. Проте, чому жодне з комунальних підприємств не брало участі в аукціоні 2018 року, коли ці борги можна було викупити за суттєво меншу суму? Питання лишилося без відповіді. За такою схемою, на думку слідчих СБУ, комерсанти у змові з чиновниками мерії завдали збитків державі на майже 100 мільйонів гривень. Слідство у цій справі ще триває. Поки гучні корупційні справи тривають, активісти розгорнули стіну ганьби. Таку акцію провели символічно у Міжнародний день боротьби з корупцією. На стіні усі охочі мали змогу написати, з чим і ким вони асоціюють хабарництво і як позбутися цього явища. За словами представників громадської організації «Стоп корупції», це дасть змогу вивчити найпроблемніші сфери життя українців. Кожного своє розуміння тої корупції, яка є. В когось це більше побутово, в когось це корупція політична, в когось це корупція, яка там в кабінетах. Ось.
когось медична. І в результаті цього ми узагальнимо і зробимо підбірку, покажемо, як очима українців кожен українець бачить корупцію. Хочеться покласти дійсно цьому край, тому що від цього страждає державний бюджет, від цього страждає наша інфраструктура, від цього страждає весь український народ. 65 нападів на журналістів було вчинено в Україні протягом року. Це дані моніторингу Національної спілки журналістів. Найчастіше силу проти медійників застосовували у Києві та області. За словами голови Нацспілки Сергія Томіленка, ситуація із безпекою представників ЗМІ в Україні залишається тривожною. Хоча він зауважує, що після проведення парламентських слухань із безпеки журналістів, у нас поліція почала оперативніше реагувати на випадки застосування сили проти медіа. І вже цього тижня у США можуть провести голосування щодо імпічменту Трампа. Противники і прибічники голови Білого Дому готуються до запеклих дебатів, що зараз відбувається у Вашингтоні. Чи утримається американський президент у кріслі? Про це у наступному сюжеті. Сформулювати статті звинувачення Трампа та підготувати резолюцію, яку поставлять на голосування в Палаті представників і в Сенаті. Саме з такою метою зібрався на слухання юридичний комітет Конгресу. Усі вихідні законодавці-демократи вивчали інформацію, отриману від розвідки та експертів справи, які давали свідчення у середу. Прихильники президента стверджуватимуть, що весь цей процес несправедливий. Але й тут ми намагаємося бути прозорими. Ми запросили президента взяти участь у цьому слуханні, допитати свідків і надати докази, які пояснять звинувачення проти нього. Президент Трамп прийти відмовився. Також демократи мають вирішити, чи включити до звинувачення ще й пункт про перешкоджання Трампом розслідуванню щодо втручання Росії у вибори 2016 року. Чекаю звіту генерального інспектора. Чув, що представлять його в понеділок. І не терпиться знати, що станеться з доповіддю Дарема про начебто моє перешкоджання розслідуванню спецпрокурора Мюллера. І це, напевно, для мене найважливіше. Бо таке полювання на відьом, така доля не повинна спіткати наступних президентів Сполучених Штатів. Прихильники господаря Білого Дому переконані, увесь процес сфабрикований з метою спаплюжити репутацію Дональда Трампа перед наступними виборами. Утім, демократи не похильні. Звичайно, у нас скоро відбудуться вибори, але це не підстава відкладати цю дискусію. Навпаки, це головна причина, чому її необхідно продовжувати та довести до кінця. Маємо переконатися, що ніхто не втрутиться у ці вибори, що наш чинний президент веде чесну гру. Розслідування у справі про імпічмент президента США Дональда Трампа ще 24 вересня ініціювала спікер Палати представників Ненсі Пелосі. Підставою слугувала заява анонімного інформатора, який стверджував, що очільник Білого Дому у телефонній розмові чинив тиск на президента України Володимира Зеленського. А саме начебто закликав розслідувати справу проти сина свого суперника, колишнього віцепрезидента Джо Байдена. Стенограма підтвердила, Трамп дійсно просив Зеленського розібратися в питанні Байдена. Тож був це тиск чи ні? І чи може українська справа довести президента США до імпічмента, невдовзі дізнаємося. Аліса Орлова, подробиці, телеканал Інтер. Великобританія в очікуванні дочасних парламентських виборів. До голосування залишилося 3 дні. Яка розстановка сили, як результати волевиявлення вплинуть на вихід країни із Євросоюзу? Так, це в двері стукає прем'єр-міністр Великої Британії. Під час передвиборчої кампанії дуже ймовірно побачити на порозі свого будинку найвпливовіших політиків. Джордже, тільки-но поглянь. Від дверей до дверей – перевірений часом метод агітації. І від нього в країні досі не відмовляються. Утім, найзапекліші політичні баталії точаться онлайн. Так-так, роблять фільми, які поширюють в інтернеті. Це інтернет-підрозділ виборчого штабу лейбористів. Його працівники створюють смішні меми, викладають дописи в соцмережах і монтують рекламні ролики. Комп'ютер – їхня головна зброя на цих виборах. Ми вдаємось до політичних атак, жорстких і безапеляційних, але тримаємось осторонь брудної політики. У нас тверді правила, що можна робити у живому спілкуванні, а що через засоби масової інформації. Але є цифровий світ, на який не так легко вплинути. І в цьому віртуальному світі заборонені прийоми дуже поширені. Шановні, Джеремі Корбін має стати прем'єр-міністром Сполученого Королівства. Лише він зможе знову зробити Британію великою. Найвища похвала від прем'єра головному супернику. Таке Борис Джонсон міг сказати лише під дулом пістолета. Я теж ніхто, я фейк. Якщо бути точним, діпфейк.
Це так званий глибокий фейк, тобто підроблене відео найвищої якості. Від справжнього не відрізниш. Його зробили спеціально, щоб показати небезпеку роликів, які поширюють в інтернеті. На мою думку, ми не повинні поблажливо ставитися до людей, які намагаються вплинути на результат виборів, поширюючи відверту брехню і роблячи фейкові ролики. Особливо показуючи те, чого не було, або людей, які говорять те, чого насправді ніколи не казали. Наразі ж в інтернеті триває справжній бій без правил. Політичні сили окупували соцмережі. Неточності у їхніх заявах та відверті маніпуляції залишаються безкарними, адже немає законів, які б регулювали онлайн-платформу. Зрештою, так само, як і після референдуму з Брекзиту, люди скажуть, що вибори були нечесними і відбулися без урахування загальноприйнятих цінностей і правил, а тому фактично підірвали демократію. Велика Британія завжди славилася чесними передвиборчими баталіями, адже непорушні правила, зокрема, забороняють політичну рекламу на телебаченні та контролюють витрати партій на агітацію. Утім, щодо віртуального світу, тут виборче законодавство безнадійно відстає. Деякі норми чинні ще з 1872 року. Ця передвиборча кампанія ризикує стати найзухвалішою в історії британських виборів. І першою, де більша частина партійних грошей пішла на онлайн-агітацію. Закони у цій країні не забороняють політикам брехати напередодні виборів. І у віртуальному світі партії зовсім не гребують користуватися цим сумнівним привілеєм. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Лідери нормандської четвірки зустрічаються в умовах транспортного хаосу. У Парижі сьогодні страйкують працівники громадського транспорту. Виступи проти пенсійної реформи президента Еммануеля Макрона почалися ще минулого четверга. І припиняти їх профспілки поки що не планують. Тетяна Логунова розкаже більше. У Парижі транспортний колапс. Не працюють більшість ліній метрополітену, не їздять автобуси, приміські електрички та поїзди. А на вулицях французької столиці довжелезні затори – понад 600 кілометрів. Жителі Парижа намагаються ставитися до страйкарів толерантно. Я підтримую страйкарів. Я з ними. Утім, вдається це не всім. Ні, я цього не розумію. Працівники громадського транспорту не мають права так блокувати людей. Це неприйнятно. Ми не можемо дістатися роботи, ми втрачаємо день. Це ненормально. Звісно, люди мають право на страйк, але як нам тепер доїхати до роботи? Сьогодні це вкрай важко. Страйкують у Франції вже п'ятий день. Стартували виступи минулого четверга, який французи назвали «чорним». Тоді на роботу не вийшли водії громадського транспорту, лікарі, вчителі, пожежники і авіадиспетчери. На вихідних до акцій доєдналися так звані «жовті жилети». І вже традиційно демонстрації переросли у сутички з правоохоронцями. Люди вимагають від Еммануеля Макрона відмовитися від головного пункту його політичної програми – проведення пенсійної реформи. Вона передбачає уніфікацію пенсійної системи. Тобто замість чинних десятків програм для різних професійних груп створять одну – універсальну. Планується також підвищити вік виходу на заслужений відпочинок та запровадити бальну систему нарахування пенсійних виплат. Таку реформу профспілки вважають несправедливою і вимагають її скасувати. По-перше, опитування показує, що французи не задоволені цими перетвореннями. По-друге, уряд хоче розділити нас, виокремивши тих, кого вони називають привілейованими. Ми вже відповіли їм, вийшовши на вулицю. Тут всі представники різних професій, пенсіонери і молодь. Ми тут, щоб показати, цієї реформи не хочемо. Влада Франції вже заявила, що не відмовиться від своїх планів, а профспілки пообіцяли страйкувати і далі. Уже завтра вони планують влаштувати чорний вівторок. Тетяна Огунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». А черговий холодний вівторок очікується завтра у Світловодську на Кіровоградщині. У місті досі не опалюють будинки. Воно продовжує обігріватися лише палкими заявами чиновників. Тепло обіцяли дати спочатку 27 листопада, потім 5 грудня. А цими вихідними через масштабний прорив зупинилася найбільша місцева котельня. А енергія утворюється внаслідок яких реакцій? Розщеплення, так? Розщеплення речовин. У верхньому одязі з обігрівачем навчаються старшокласники 10-ї школи. Опановують матеріал, який мали посвоїти ще після осінніх канікул, але через проблеми з опаленням діти більше місяця сиділи вдома. Значить, тут енергії немає, у нас батарея
зовсім холодні, тому що наша котельня знову зупинилася і не працює. У нас в класі тепло завдяки тому, що світить сонечко через вікна. Включаємо підігрівачі і тому в такому разі можемо проводити уроки. Приватна компанія «Світловодськ Побут» обіцяла відновити теплопостачання по всьому місту ще 5 грудня. Щоправда, з 8 міських шкіл холодно нині щонайменше у 4. І після чергового пориву на 3-й котельні управління освіти відновило навчання лише у випускних класах. Частково вони опановують матеріал у тих навчальних закладах, де є опалення. На подачі дома 31 градус. Як він може бути? Це на подачі дома 31, а мені, я знаю, що було на подачі взагалі на котельні 30, але ж повинна бути обратка 30. А у них на подачі обігрівачів дома 15-16. Отак і живемо. Через аварію на 3-й котельні без обігріву залишились більше 100 багатоквартирних будинків. Де стався цей порив і коли його ліквідують, у Світловодськ Побуті чітко сказати нам не змогли. Директор виїхав разом із аварійною бригадою на роботи. Так, а порив стався з суботи на неділю. А тільки поїхали? Ну, всі ж вихідні. Так, надзвичайна ситуація. Без коментарів. Я у борщі. Не знають і в міськраді, коли ситуація зміниться на краще. Причина пориву, кажуть чиновники, зношеність мережі. В її реконструкцію Світловодськ Побут не вклав ні копійки. Зараз у місті із 5 котелень повноцінно працюють 3. Та й вони будь-якої миті можуть зупинитися. Під'їжджають інвестори на наше запрошення щодо встановлення модульних котелень на мікрорайони, на заклади соціальної сфери, на медичні заклади. Вже ми починаємо цей процес. Нарешті з запізненням, але він хоч починається. Тим часом мешканці Світловодська масово пишуть заяви на відключення від централізованого теплопостачання. Люди хочуть перейти на автономне опалення. Даніїл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал Інтер, Кіровоградська область. І ми знову повертаємося до головної світової події – зустрічі нормандської четвірки у Парижі. У Єлисейському палаці працює Олена Абрамович. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Олена, скажи, що відбувається зараз? Що нового тобі відомо стало за цей час? Колеги, щойно з'явилось повідомлення, що зустріч четвірки завершилася і лідери пішли на вечерю. Але підсумкова прес-конференція буде лише після двосторонніх перемовин Володимира Зеленського та Владимира Путіна, які мають розпочатися через півгодини. Нагадаю, саме через цю зустріч змінили програму і перенесли спілкування з пресою. Журналістів про хід перемовин практично не інформують. Нещодавно до преси вийшов лише заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко і повідомив, що перемовини четвірки затяглися через те, що учасники працювали над змінами тексту рішення, проект якого був підготовлений дещо раніше. Проходили по спільному комуніке пункт за пунктом, сказав представник Офісу президента. Жодних деталей про зміст документу поки що невідомо. Як бачите, ми та наші колеги нетерпляче очікуємо на новини, тож і далі будемо залишатися тут. Дякую, будемо чекати від тебе звісток. З нами на зв'язку була Олена Абрамович із Парижа. Відірвані від цивілізації через дорожній експеримент. На Закарпатті люди не можуть вийти із домівок, бо дорога перетворилася на глиняне місиво. Ремонтували її за канадською технологією австрійці. І, вочевидь, щось пішло не так. Майже пів кілометра болота. Ані пройти, ані проїхати. Такою дорога в Лоховому стала після ремонту. Від бездоріжжя селян рятували австрійці. Ремонтували дорогу за новітньою технологією з використанням глини. Пішла глина, після глини вручну закидували вапном, і потім йшли з прицупками і поливали хімію, щоб воно затвердло. І потім йшов трактор, перемалачував все, і щоб було така сума. І каток пішов. Ну не вийшло їм, хотіли добре, а вийшло як є. Підрядник дає 10 років гарантії на свій ремонт, а канадську технологію, за якою працює, широко використовують у всьому світі. Та на Закарпатті, певно, щось пішло не так. Я не знаю, як я машину буду відмивати. Вона вся в болоті, наліпла. Повний двор болота. Роса така красива, я їжу в горі. За роботою майстрів спостерігало все село. Люди кажуть, навіть допомагали підрядникові. Однак, коли пішов дощ, працівники не вийшли на роботу, а 14 дворів на цій вулиці залишилися відірваними від цивілізації. Почистили, зрозрняли. Насипали глину і кажуть, що це буде порядок. Дощ пішов і через ворота. Кажуть, що на ноги деревні, на машини не ходять, машини лишають. У Мукачівській районній раді, на балансі якої дорога, запевняють, усе під контролем. За експеримент влада не платила жодної копійки. Проблеми зумовлені погодою.
І обіцяють, зрештою, шлях полагодити. Ну, якби було два дні сухо, цей кусочок дороги 250 метрів, вони б завершили. Ну, якщо буде відлига, ми цей ґрунт зберемо і навесні попробуємо все-таки завершити кусочок цей невеличкий, щоб, ну, хочемо убедитися, спрацює тут у нас на Закарпатті ця технологія. Ремонт за канадською технологією планували зробити на 6-кілометровому відрізку, однак завершать його вже наступного року. А тим часом жителям Лохового доведеться долати наслідки глиняного експерименту. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. А от у Демократичній Республіці Конго долають наслідки епідемії холери. Я нагадаю, там проходять службу і українські миротворці у рамках місії ООН. Які завдання виконують бійці і як самих військових захищають від небезпечного захворювання, розкаже Геннадій Вівденко. Він перебуває на українській базі у Конго. В українських миротворців у Конго завтра планова вакцинація. В Україні спалах холери. Під прапором ООН тут служать 250 українців. Завдання командування – запобігти захворюванням. Буде проводитись вакцинація проти холери. Всі наші військовослужбовці отримують цю вакцину. Реально, це капельки тут на місці медичного пункту. Я думаю, що ніхто не потрібно з цього приводу волнуватись. Всі ми робимо одну справу, і всі наші хлопці, які сюди приїжджають, захищені максимально. Вакцини проти холери розповсюджує місія ООН у Конго. Щотижня проводять і дезінфекцію проти малярії. Аерозольний препарат. І потім будемо запускати і проводити дезінфекцію. Вбити комара малярійно. Попросають людей. Це спеціальний пристрій для розпилювання. Медик починає роботу. Українська база миротворців у Гомі – це величезна територія. Дезінфектору роботи точно на півдня. 700 метрів квадратних, беремо 700-800 метрів. Доходити до курйозних несподіванок. Під дезінфекцію потрапляють наші миротворці та колеги з сусідньої бази з Бангладешу, які просто займалися спортом після зміни. За цю ротацію в нашому загоні не було жодних тропічних захворювань випадків. Не було ні малярії, ні інших захворювань, які розповсюджені в цьому регіоні. От проводились всі заходи в нашому загоні для того попередження заносу та розповсюдження інфекції. Все було виконано, тому наш загін додому буде повертатися здоровий. Я свій склад весь проінструктований, закриває шию. Люди входять в сітках вночі, особливо тут ті особові склади, які заступають в наряд, в добовий наряд. Ну, відповідно, проводяться попереджені заходи з боку медичного пункту, це от все буде добре. Слідкують на базі і не лише за імунітетом бійців. Нещодавно тут оновили медцентр, у тому числі і стоматологічне відділення. Двері до медцентру українського контингенту в місті Гома, Республіка Конго, завжди відкриті. Повна сертифікація ООН, обладнання та 11 лікарів, які працюють тут. Українських військових медиків тут більше, ніж поважають. До наших лікарів завітав хворий йорданець із сусідньої місії ООН. Адже наш ЛОР тут єдиний на увесь регіон. А два тижні тому українці евакуювали працівника місії, який був на останній стадії малярії. Врятували життя. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов. Подробиці телеканал Інтер із Демократичної Республіки Конго. У Новій Зеландії виверження вулкана на острові Вайт-Айленд. Кількість загиблих уже сягнула 5. Ще близько 20 людей травмовані. 10 вважають зниклими. Точні цифри досі все ще з'ясовують. За словами рятувальників, шансів знайти людей живими вже не залишилося. У зоні ураження перебувало близько 50 людей, майже половиною з них вдалося евакуювати. Нині туроператори терміново вивозять туристів з острова. Через існуючий ризик аварійні служби не можуть отримати доступ до острова. Острів дуже нестабільний. Є ймовірність подальшого виверження. Тому зараз повертатися туди вкрай небезпечно. Ми й надалі будемо вас інформувати про події, які розгортаються навколо цього стихійного лиха. Усіма думками ми з родинами постраждалих та померлих. 4 роки на лаві штрафників. Всесвітня антидопінгова агенція усунула Росію від участі у міжнародних спортивних змаганнях. При цьому російським чиновникам заборонили навіть відвідувати міжнародні
турніри. Виконком ВАДА схвалив санкції одноголосно. Цьому передував гучний скандал у світі спорту. Росіяни із відома найвищого спортивного керівництва замінювали допінг-проби своїх учасників на чисті під час зимових Олімпійських ігор у Сочі у 2014 році. Хто цього року претендує на золотий глобус, за скільки піде з молотка одна із найвідоміших суконь принцеси Діани, і як двоє дослідників пішки підкорили Північний полюс. Про це та не тільки в нашому огляді. Різдво вже на порозі. Святий Миколай у супроводі нечисті завітав на гостину до жителів Злінського краю в Чехії. Таке дійство – давня місцева традиція. З півсотні людей у страхітливих костюмах і масках ходять від дверей до дверей, шукаючи тих, хто погано поводився. А Миколай роздає солодощі чемним дітям. Санти на лижах. В американському штаті Мен люди в різдвяних костюмах заполонили місцевий гірськолижний курорт. Масовий благодійний спуск там влаштовують 20 років поспіль. Цьогоріч охочих повеселитися і зібрати кошти для нужденних прийшло майже 2,5 сотні. Виручені гроші спрямують на потреби місцевої громади. 10 тисяч лампочок і понад 2 кілометри шовку. У Талліні триває фестиваль гігантських китайських ліхтарів. Персонажі казок Піднебесної ожили на співочому полі естонської столиці. Усього встановили 30 інсталяцій. Серед них родина пандучок, динозаври і 40-метровий дракон. Освітлюватимуть Таллін велетенськими ліхтарями до 12 січня. А от більшість німців цьогоріч відмовляться від святкової ілюмінації під час різдвяних та новорічних свят заради клімату. Це результати нещодавнього опитування. У такий спосіб хочуть заощадити на електроенергії і не використовувати вироби із пластику. А от щодо святкової ілюмінації на ярмарках і вулицях німецьких міст, то кількість прихильників і противників однакова – 44% жителів за і стільки ж проти. Претендентів на премію «Золотий глобус» оголосили у США. Найбільше номінацій у стрічки «Шлюбна історія» режисера Ноя Баумбаха. Фільм може отримати нагороду за найкращі чоловічу та жіночу ролі та як найкраща драматична стрічка. У цій категорії також представлені фільми «Джокер» та «Ірландець». На звання найкращого міні-серіалу претендує, зокрема, й «Чорнобиль» Крейга Мейзіна. «Золотий глобус» вручатимуть 5 січня в Беверлі-Хіллз. Сукня від принцеси. На аукціоні в Лондоні продадуть чи не найзнаменитіше вбрання Леді Ді – темно-синю оксамитову сукню з відкритими плечима. У ній Діана з'явилася на прийомі в Білому домі у 85-му році. І танцювала з актором Джоном Траволтою. Принцеса була його палкою шанувальницею. Стартова ціна королівського вбрання – 460 тисяч доларів. Клишоногі пацієнти. Ведмедиця з двома дитинчатами влаштувалася на зимову сплячку в японській поліклініці. Замість барлога згодився склад медичного обладнання. Будити тварин прибув наряд поліції. Ведмедям світили в очі ліхтариками, запускали петарди, стріляли з рушницю повітря. Коли вони врешті прокинулися, ветеринари приспали тварин транквілізаторами і посадили у клітку. Незабаром клишоногих випустять у горах. Підкорювачі Арктики. Науковці Борге Усланд та Майк Горн успішно завершили екстремальний похід Північним полюсом. За 2,5 місяці вони пішки здолали майже 1800 кілометрів. Чоловіки тижнями йшли в цілковитій темряві в умовах полярної ночі із-за різких перепадів температури – від 40 морозу до 2 тепла. Експедиція мала на меті зібрати дані про танення арктичної криги. Дорогу молодим. Уряд Фінляндії очолить 34-річна Санна Марін. Раніше вона працювала на посаді міністра транспорту і зв'язку. Марін стане наймолодшим прем'єром у світі. Нині це звання належить главі українського Кабміну. А уряд формуватиме разом з так званою «жіночою п'ятіркою». Так у Фінляндії називають новостворену коаліцію із 5 партій, бо на чолі усіх політсил – жінки. Четверо з них – молодші 35 років. Відомий зруйнований замок Мот-Шан-Деньє на південному заході Франції став місцем проведення різдвяної вечірки для усіх співвласників історичної споруди. Таких пайщиків тисячі, і кожен із них пожертвував певну суму на відбудову пам'ятки. Як святкуватимуть, дивіться далі. Занедбаний замок Мот-Шан-Деньє вбрали до різдвяних свят. Споруда побудована ще в 13-му в південно-західній Франції. Її власники запалили вогні різдвяної ялинки, оздобили все святковими стрічками і запустили в нічне небо феєрверки. Далі запланована святкова трапеза. Під час вечері обговорять, як зберегти історичну пам'ятку від подальшого руйнування.
Власників замку аж 7 тисяч із понад 40 країн світу. У 2017 році колишній господар споруди виставив її на аукціон за 500 тисяч євро. Через жахливий стан будівлі покупця не знайшов тоді, вирішив перевести її в колективну власність. Щоб отримати частину замку, достатньо було інвестувати 50 євро. Охочих виявилося чимало, тож необхідну суму зібрали вже за 4 дні. Мій коханий подарував мені частину цього палацу на день народження. Тоді ми розцінювали це як пригоду. Втім, побачивши замок, відразу закохалися. Але щоб довести його до ладу, потрібно ще багато часу та грошей. Відтоді інвестори приїздять до Мот-Шанденьє і власноруч латають стіни, прибирають територію. Адже зібраних коштів ледь вистачило, щоб облаштувати декілька кімнат на першому поверсі споруди. До ремонту інвестори долучаються з різних переконань. Комусь болить за історичну пам'ятку. Ця романтична руїна має досить цікаву історію. Будівля згоріла ще в 1932 року. Відтоді ніхто нею не опікувався. І той факт, що ми її реконструюємо, мене дуже тішить, адже ми робимо це для наших нащадків. А хтось хоче втілити свою дитячу мрію. Я дуже радий бути співвласником палацу. Це моя мрія з дитинства. Мене завжди вабили замки. Аж не віриться, що можна ось так легко її придбати. За попередніми підрахунками, щоб відновити споруду до колишнього вигляду, співвласникам потрібно ще 1 мільйон євро. Тож планують залучати нових інвесторів. Тарас Пилипець, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Легкого та вдалого нам всім тижня. Побачимо завтра.